Микола Бірюков – старожил села Новомиколаївка Гуляйпільського району, що на Запоріжжі. Гортає альбом і згадує, як ходив до єдиної в селі школи, як після війни вечорами тут проводили кіносеанси, як маленьким хлопчиком бігав на великій перерві до бабусі по пиріжки. Його прадіди доклали руки до будівництва цієї школи. До того ж, майже всі наступні покоління сім'ї ходили сюди у початкові класи. Каже, збереження її як історичної пам'ятки вкрай важливо. Пам'ять покоління моїх предків тут виховувалось. Сюди проходили знання, деревню. Земську школу Олександрівського повіту збудували тут у 1912 році. Подібні, що зберіглись до сьогодні, можна перерахувати на пальцях. Тут викладали лише початкові класи. Будувався заклад на пожертви місцевих мешканців і вивчив не одне покоління. Виконувати освітню функцію будівля припинила у 70-х роках минулого століття. Довгий час стояла порожньою. Згодом тут розмістилась сільська рада, яка покинула приміщення лише кілька років тому. Виконавчим комітетом Гуляйпільської міської ради нещодавно школа була виставлена на аукціон під розбір. Врятувало будівлю від знищення те, що втрутились історики Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького. Цінність ще в тому полягає, що вона не перебудована, вона не змінювала фасадів, немає, знаєте, там різних добудов радянського часу, тут вона збереглась в оригіналі. Сергій каже, у приміщенні будівлі можна зробити музей села або здавати в оренду під склади. Також вона може стати цікавим туристичним місцем, але на руйнування не заслуговує. Тож, заручившись підтримкою Департаменту культурної спадщини та Департаменту культури, туризму, національностей та релігій, члени товариства подали офіційний запит на зняття будівлі з аукціону. Сьогодні вже ведеться робота по наданню їй статусу щойно виявленої пам'ятки культури. Наступним же етапом буде занесення її до державного реєстру.